Всем привет! Мы сегодня приехали в клуб. У нас развлекательная программа. Концерт в честь Дня колхозника, то есть работникам, те, что работают на земле, ну как бы обрабатывают землю. Так что вот такие дела. Мы сейчас пойдем вовнутрь. Дальше холл. Здрасте. Фотографии всякие. Это работники, которые работали. Здесь, правда, года не написано. А, нет, вот год 49-й, 61-й. Написано 61-й. Какие-то статьи. Здесь плохо видно. Вот такие фотографии. Ну, теперь книги такие. Все, пойдем вовнутрь. Вітаю сил небесного, сонячного, тепло. Вітаємо поле, що зростить нам колос, що було в домі щастя і добро. Добрий вечір, односельці та гості. Сьогодні наша тернувацька земля віншує своїх синів і дочок, трударів землі, чиї руки пахнуть землею і хлібом. Людей, які закохані в свій рідний край. Низький уклін тобі, моя земля, і вам близькі мої односельчани. Уклін і шана золотим рукам, що на зорі полях працюють рано. Господарів землі, вітаємо зі святом. Це свято усіх, хто розумом і руками, серцем і душею у селі долучається до важливих справ. Це свято дбайливих господарів, незалежно від форм власності та господарювання. Щиро бажаємо вам щастя, здоров'я, добробуту, невичерпної снаги та подальших успіхів в ім'я розквіту України. Добрих вам засівів, рясних сходів та щедрих ужинків. Звучить пісня «Праця хліборобу».